80 учасників регати, серед яких вихованці обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту та комплексної спортшколи «Комунарівець», відкрили сезон 2019. Серед них 14-річний Валерій Гарнага, призер чемпіонату України в командних гонках. Хлопець займається яхтингом 8 років. Готуючись до спуску на воду, розповідає про переваги вітрильного спорту та свою яхту. Хожу на яхті «Лазер 4.7». Ходжу на яхті «Лейзер 4.7». Дуже вдалий клас. Дистанція у нас олімпійська. На довгі дистанції ми не ходимо, тільки в межах нашої акваторії. Парусний спорт – це один з найкращих видів спорту. Він розвиває всі групи м'язів, психологію людини та тактику. Каже, мріє стати олімпійським чемпіоном. Надихнув на вітрильний спорт Валерія батько Костянтин Гарнага, який продовжує займатися яхтингом на базі школи Олімпійського резерву. Розповідає, відкриття сезону – це традиція, яку започаткували ще 132 роки тому. Яхт-клуб – це в деякій мірі для яхтсменів рідний дім. 2 травня – дата, коли ми всі збираємось. Зараз я займаюся так званому крейсерському спорті. В цій же школі є крейсерська група, і ми ходимо на крейсерських великих яхтах. Теж беремо участь у змаганнях, але у нас перша регата 25-26 травня. Тож ми залишаємось в спорті, не дивлячись на роки. Вітрильний спорт не має обмежень у віці. Перший день триденної регати приборкували вітер учасники віком від 7 років, як дівчата, так і хлопці. Деякі вітрила пориви західного вітру не витримували. Всього на гонку вийшло 65 яхт, деяких по декілька спортсменів. Ігор Чеботарьов, директор обласної дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту, розповідає, його вихованці готувались до відкриття сезону всю зиму. Відтепер відточуватимуть майстерність яхтсмени на воді, зокрема під час календарних змагань різних рівнів. Ви знаєте, перечислять, скільки у нас майстрів спорту і скільки... Ви знаєте, перераховувати, скільки в нас майстрів спорту і скільки чемпіонів України – дуже багато. Наші спортсмени виступають на олімпіадах, це вже досягнення. Виступають на всіляких світових чемпіонатах. В основному це Україна, тому що парусний спорт складний, дорогий. Це все коштує багато грошей. Але все одно місто Миколаїв – одне з популярних, тому що місто корабелів. Яхтинг у нас розвивається, розвивався і нікуди не відійшов. Протягом вітрильного сезону 2019 року на базі Миколаївського обласного яхт-клубу відбудеться 5 чемпіонатів області, 4 чемпіонати України, де братимуть участь діти, та 12 крейсерських гонок. Від червня змагання відбуватимуться щовихідних. Катерина Балєєва, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.